Die letzte Mail-Adresse der Jugend, der Kulturwelt, das Dirigentenpult. Aber das will nicht so bleiben. Oksana Lunev ist seit 2 Jahren Assistentin für Viktor Petrenko und eine ganz eigene Künstlerin. Sie hat in vielen Produktionen der Staatsoper und des Opernstudios ihre herausragende Klasse bewiesen. Sie ist extrem vielseitig und die Sänger lieben sie auch für ihre präzise Begleitung. Ich grüße Oksana Lunev. Отримала 2 нагороди. Це перша нагорода була приз оперного фестивалю Мюнхенського. Всього 2 людей нагороджуються цим призом. Власне, одною з призерів була я. От і зараз я отримала 2-й приз. Це називається «Зірка» в номінації «Культура», «Зірка року». Ну, мені дуже приємно, що серед багатьох діячів культури, от і музикантів Мюнхена, що раптом відзначили мене. Насправді, це було для мене великим сюрпризом. Минулого року цю нагороду отримав Кирило Петренко, головний диригент цього театру, і майбутній головний диригент Берлінського філармонійного оркестру. Ну, мені здається, що чимось я їх вразила. Насправді, не знаю чим, напевно, якоюсь своєю, напевно, оригінальністю і тим, що я зразу з першого свого виступу запала до душі публіці. Можливо, якоюсь такою свіжою емоційністю, можливо, навіть і тим, що не дуже звично їм бачити жінку за пультом. Ну, але мені здається, що не тільки це, тому що насправді тоді це би було диковинкою тільки на один раз. Надіюся, що колись такі шанси будуть. А також я дуже ще цікавлюся українською музикою, музикою українських композиторів, власне, тому що для мене це є свій світ окремий. От мені дуже подобається його вивчати, мені дуже подобається його відкривати, мені дуже подобається потім ці враження приносити знову ж таки сюди. Але, звичайно, що лабораторією може бути тільки український оркестр, українські музиканти, які пов'язані ментально з цією музикою, які пов'язані своїм корінням, своїм походженням з цією музикою. От, і
так сказати, так як чехи на цілий світ презентують музику Яначика чи Дворжика, також мені здається, що візитівкою українських оркестрів також повинні бути визначні композиції українських композиторів, таких як Лятошинського, як Станковича, як Сильвестрова, як Ревуцького, Губаренка і так далі. Und wirklich sehr, sehr emotionell und interessant für Sie zu machen.